Привіт, друзі! Зіркові новини. Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь. Ми починаємо. Телеведуча Ольга Фреймут розповіла у своєму інстаграм про свій візит на концерт у Лондоні, де вона з'явилась разом зі своїми подругами. З моменту початку повномасштабного вторгнення вона перебуває за кордоном і зберігає тісний зв'язок з Україною, надаючи підтримку рідній країні. Вона завжди готова виступити на її захист цього разу. На концерті гурту «Бомбокс» Ольга з'явилась в елегантній чорній сорочці, яка вдало підкреслила її статус та Тончений смак на її грудях блиснула патріотична брошка в формі Герба України, що стала не лише аксесуаром, а й виразом підтримки та прив'язаності до рідної землі. В компанії з подругами Ольга насолоджувалась музикою та атмосферою концерту, про що свідчили її посмішка та емоції. Ця подія стала не лише можливістю розважитися, але й підтримкою українських виконавців у зусиллях підняти дух нації під час важких часів. А що ви думаєте з цього приводу? Ставте лайк та пишіть свої думки в коментарях. Пізніше телеведуть. Ча поділилась враженнями від концерту українського колективу в Лондоні. Вона підкреслила, що зал був прикрашений у синьо-жовті кольори, які символізують національний прапор України. Така атмосфера створила враження патріотизму та єдності серед глядачів. Концерт вражав своєю енергією та виразністю виконання. Учасники гурту передали свої емоції через виступ, отримавши брухливі оплески та вигуки підтримки від публіки. Такі події справді сприяють збереженню та підтримці національної культури та ідентичності. На цьому мене. Все, підписуйтесь на наш телеграм-канал та Тікток. Почуємось.